Життя багатодітних мам неймовірно насичене. Треба встигнути зробити безліч справ. І часу на себе зовсім не вистачає. А от мама чотирьох хлопців із Каліфорнії довела, що кілька хвилин на себе завжди можна знайти. 40-річна Дженніфер Гельман – сертифікований фітнес-тренер. Жінка з легкістю поєднує щоденні тренування з хатніми справами. Дженніфер викладає відео та фото своїх тренувань у соцмережі і спонукає інших матусь займатися спортом удома. Завжди знаходьте час на себе.